Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Перші змагання зимового сезону для провідних біатлоністів світу. Перший тур чемпіонату України з індоор-хокею серед жіночих команд. Не побоюсь цього слова, сенсаційні перемоги баскетболістів Сумського державного університету над Маріуполем у виїзних матчах першості України серед команд вищої ліги. Поєдинки других турів чоловічого і жіночого клубних чемпіонатів України з настільного тенісу. Медалі наших лучників в розіграші Кубка України, події на футзальних майданчиках за участі команд Сумщини. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка, нагадаю, по вівторках виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Матчі першого туру чемпіонату України з індор-хокею серед жіночих команд відбулися наприкінці минулого тижня в Сумах. 6 з 8 команд представляють обласний центр, решта – Бориспільський «Колос» і збірна Полтави. Сумчанка, сформована з випускниць і студенток педагогічного університету, підійшла до звітних матчів на ходу, посівши 4-те місце у Мінському міжнародному турнірі і святкувавши перемогу на традиційному лейпцигському ярмарку. Це підтвердили вже перші поєдинки підопічних заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, які декласували суперниць Сумдеу 22-3 і з трішечки меншою різницею у підсумковому рахунку 16-3, розгромивши динамівок. Першого ігрового дня відверто вразила збірна Полтави, яка не так результативно, як сумчанка, але впевнено 5-2 переграла бориспільчанок. Останні з величезною напругою і мінімальним рахунком здолали спротив збірної команди Сумської області. Після поразки від полтавчанок «Колос» другого ігрового дня не склав гідної конкуренції сумчанці, яка в суху 13-0 познущалася з бориспільчанок. Стільки ж м'ячів 13 провели гравці сумчанки у ворота команди Інституту фізичної культури педагогічного університету, яка виграла 8-3 у збірної Сумщини. 8-0 перемогла у студентському дербі команду «Сумдеу» і 7-1 «Динамо». Тож сумчанка, здобувши 4 вельми результативні перемоги, зі співвідношенням забитих і пропущених м'ячів 64-10 на чолі турнірної таблиці. А от на другому, поступаючись головній команді українського жіночого індору, як це не дивно, не студентки Інституту фізкультури, вони лише треті, і не колос. Ті ж 16 очок у активі команди обласної ДЮСШ, яка виграла у бориспільчанок 3-2 і з таким же рахунком переграла студенток Сумдеу. Зустрічі з командою Світлани Макаєвої і збірною Інституту фізкультури внесли б корективи у конфігурацію трійки лідерів національного чемпіонату, але ці поєдинки мають відбутися у другому турі, матчі якого заплановані на кінець першої декади січня наступного року. А поки що маємо те, що маємо: по 16 очок у сумчанки і ОДЮ США, 13 очок у студенток інфізкульту, 10 у активі «Динамо», 8 у полтавчанок, 7 у студенток «Сумдеу». Аутсайдери – «Колос» з 7 очками і збірна Сумщини з 5. Скажу відверто, баскетболісти Державного університету не те, що приємно здивували, а просто шокували результатами двох виїзних матчів п'ятого туру першості України у вищій лізі, у яких зустрічалися з лідером групи 1 Маріуполем. Команда з 7-м рейтингом турнірній таблиці приголомшила господарів вже у стартовій чверті першого з двох матчів – 28-10, після чого не віддала ініціативи. 17-14 – друга, 10-ти хвилинка, рівна боротьба у третій чверті – 19-19 і 4-очкова перевага у заключному періоді – 27-23. Підсумок – 91-66. 22 очки приніс команді Олександр Прокопенко, 20 – Ігор Стародуб, 16 – Григорій Алтухов і 15 – Антон Решетило. От не знаю, як спалося маріупольцям після такої ганьби, а тут тобі нова несподіванка. Недільний повторний поєдинок знову почався з проблем. Сумчани виграли стартову чверть 22-17, потужно додали у другому періоді 31-20, стримали усі спроби маріупольців у третій десятихвилинці 27-22 і лише у заключній чверті дозволили собі розслабитися 15-25, забезпечивши собі підсумкову перевагу 95-84. У Прокопенка 34 очки, він забив 4 з 5 триочкових. Ігор Стародуб допоміг команді 25 очками. Антон Решетило здобув 16 очок і зробив 9 підбирань. Маріуполь лишився одноосібним лідером з 19 очками. 18 у активі миколаївського «Нікобаскета».
По 15 очок мають Криворізький КНУ КДПУ «Прометей-2» і «Дніпро-2» двувк з «Дюшор номер 5». А от сумські політехніки вже на шостому місці з 13 очками і 7-8 грудня прийматимуть свого сусіда з гори по сходинках турнірної таблиці Харківського політехніка, у якого 14 очок після тих же 8 матчів. У Запоріжжі відбулися матчі другого туру регулярного чемпіонату України з настільного тенісу серед чоловічих клубних команд. Сумська тенісна академія в Суху 3-0 виграла у полтавського ПНТУ, харківського Житлобуда, київського покоління, по одній партії віддала запорізькій Скелі, чернігівському ПАС Авто, луцько-ковальському Мобіл Дім, по дві партії львівській політехніці і землякам Сумського державного університету. Записала до активу технічну перемогу над харківським ОМІС, у боротьбі поступилася 2-3 полтавський ТТТІАМ і в Суху без шансів столичній Фортуні. З 40 очками команда Володимира Хавкіна замикає чільну трійку, відстаючи на 4 очки від Фортуни і на 2 від ТТТІАМ. Команда Сумського державного університету здобула 4 перемоги, програвши 7 зустрічей, і вона з 29 очками на 8 позиції турнірної таблиці. Триразовий чемпіон України з настільного тенісу серед жіночих клубних команд Сумдеуграція матчі другого туру регулярного чемпіонату України відіграла в Чернігові і не зазнала жодної поразки. По 3-0 виграла у Дніпрянки, Херсонської Аделаїди 2, Рогатинської Роксолани, Львівської політехніки 1, Ташкентського Хван Мангім, Львівсько-Київської ДЮСШ 1, Нафтогаз, по одній партії віддала столичній ДЮСШ 26, Сєвєродонецький КДЮСШ 1, Лоша ВСМ 1 і Одеський Еволюшн. У Сумдеуграції 35 очок і вона за кращими додатковими показниками попереду одеситок. Замикає трійку лідерів Сєвєродонецька команда КДЮСШ 1, Лоша ВСМ 1 з 28 очками. Провідні біатлоністи світу вже взяли участь у перших офіційних змаганнях зимового сезону. У норвезькому Шушені на першому етапі розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів наші земляки у спринті показали 9-й результат Андрій Доценко, 16-й Богдан Цимбал і 26-й Антон Дудченко. У пресюті Доценко 24-й, Цимбал 27-й. Що ж до жінок, то Анна Кривонос у другій спринтерській гонці показала 9-й результат. Юлія Журобок фінішувала 28-ю, а у пресюті задовольнилася 15-м місцем. Ну а тим часом шведський Остерсун прийняв змагання першого етапу розіграшу Кубка світу з біатлону. Уродженка Сум Анастасія Меркушина і наш земляк Артем Тищенко у одиночній змішаній естафеті показали 4-й результат, програвши майже хвилину шведському дуету. Класична змішана естафета з Вітою Семеренко на першому етапі у підсумку завершилася провалом 15-те місце з відставанням від італійців майже на 4 хвилини. У спринті чоловіків Руслан Каленко 46-й, Антон Дудченко 51-й. Не здивували і жінки Віта Семеренко 10-та, Валентина задовольнилася 24-тим результатом. Чемпіонат України з вільної та греко-римської боротьби серед клубних команд студентів закладів вищої освіти України відбувся в Києві. Присвячені ці змагання були пам'яті першого українця чемпіона світу з вільної боротьби Володимира Синявського. Збірна Сумщини стала третьою серед 8 команд-учасниць студентського чемпіонату України. За формулою «стінка на стінку» за нашу команду виступали студенти СумДПУ імені Макаренка Андрій Галета, Олександр Урсаки, Матвій Юхтенко, Сергій Сущевський і Богдан Дорда і Володимир Васильченко. Студент будівельного коледжу Микола Солодовников і вихованець обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю Данило Фоменко. Західна столиця України прийняла змагання розіграшу Кубка України зі стрільби з лука. Випускник Інституту фізичної культури педагогічного університету, майстер спорту міжнародного класу Микита Шишкін став другим, поступившись у фінальному раунді 0-6 чернігівчанину Олексію Смирнову. Ще один випускник сумського інфізкульту Владислав Лесняк дійшов до чвертьфіналу, поступившись 4-6 львів'янину Ярославу Мокринському. Шишкін і Лесняк разом зі студентом СумДУ Артемом Овчинниковим стали третіми у командних змаганнях чоловіків. Випускниця Сумського державного університету, а нині студентка магістратури СумДПУ імені Макаренка, майстер спорту міжнародного класу Поліна Родіонова, третя серед жінок. Програла 4-6 на півфінал львів'янці Жанні Наумовій, а бронзовий фінал виграла 7-3 у ще однієї львів'янки Анастасії Фадієвої.
Разом з випускницями Сумдепу імені Макаренка Лесею Снагощенко і Іриною Хочиною, які у індивідуальних змаганнях припинили боротьбу за нагороди у чвертьфіналі, Родіонова святкувала перемогу у командних змаганнях жінок. Роменський рятувальник останнього дня листопада у домашньому матчі четвертого туру першості України з футзалу у першій лізі здобув результативну перемогу 11-4 над дублем Херсонського Продексіма. Незвичний гексатрик 6 голів у одному матчі у активі героя цієї зустрічі Володимира Чухненка. По голу оформили Олександр Колесник, Владислав Радченко, Дмитро Бараник, Олексій Прокопчук і Сергій Бабинін. Романчани на чолі турнірної таблиці з 9 очками за кращими додатковими показниками, випереджаючи детрейдинг з Миколаївки на Донеччині і Тиврівського Володимира, який зіграв на матч більше пари лідерів. Суперником рятувальника у виїзному матчі 5-го туру 15 грудня має бути один з аутсайдерів першої ліги Бердянськ, у активі якого поки що 0 турнірних очок. Днями боротьбу за перемогу у групі 4 другої футзальної ліги України почне Сумихімпром СДПУ. Крім підопічних заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка, у цій групі заявлені Кременчуцька Геологія, Столичні Переможець і Юрій Новаці. Саме останню педагоги під прапором Сумихімпрома прийматимуть у першому турі, матчі якого мають відбутися 6-9 грудня. В зимовому чемпіонаті Асоціації футзалу Сумщини відбулися матчі третього туру, перед якими пропущено гру другого туру у дивізіоні «Гол» провели «Динамо» і «Сумихімпром» СДПУ. Забили на двох аж 12 м'ячів, при цьому динамівці 11 разів починали з центру. Агросвіт фудцентр «Сумдеу-2» в Суху 4-0 засмутив студентів-іноземців Державного університету. Технологія з рахунком 3-1 прогнозовано подарувала першу поразку «Star Peppers», а «Комсервіс» святкував перший успіх у зимовому сезоні, перегравши «Феміду Граном» з рахунком 2-1. Після двох нічиїх поспіль 6-6 з «Агросвіт фудцентр «Сумдеу-2» і 2-2 з «Сумихімпромом» СДПУ «Спартак» не приховував чистолюбних намірів дати початок виграшній серії і байдуже, що його суперником у матчі третього туру жереб визначив «Лекс ВСК Сумбут». Втім, дебют цього без жодного перебільшення центрального матчу у дивізіоні «Голд» для спартаківців явно не склався. Вперше вони пропустили на третій хвилині від Едуарда Кодака, потім відзначився Ярослав Боріщик, потужно пробивши з флангу на 11-й хвилині, а двома хвилинами пізніше «Спартак» утретє почав з центру після невідпорного удару Олександра Єлшанського. За 10 хвилин до завершення першого тайму сині почали грати 5 польовими, і першу половину матчу команди завершили з рахунком 3-1. Гол оформив Костянтин Без'язичний. З'ясування стосунків команди продовжили з Шамілем Абдулаєвим у воротах «Лекс ВСК Сумбут» і 5 спартаківцями на майданчику. На 28-й Артем Атаманюк дав «Спартаку» урок геометрії, увігнавши м'яча у ворота з настільки гострого кута, що якби він ним голився, то неодмінно порізався б. Це вже 4-1, і спартаківські фани, скандуючи з трибуни «На світі нет іще пока», команди «Лучше Спартака» навряд чи вимовляли це щиро. Помилки в отриманні м'яча 5 польовими призвели до взяття незахищених воріт синіх. На 30-й, 33-й і 35-й хвилинах це вдалося Шамілю Абдулаєву, а також Ярославу Боріщику і Артему Атаманюку, які оформили дублі. Ярослав Білодід на 40-й забив у ворота спартаківців 8-й м'яч, і гравці «Лекс ВСК Сумбут» вирішили, що для того, аби вважати результат цього матчу розгромом, цього цілком достатньо. А от «Спартак» у кінцівці встиг відзначитися ще двічі. На 47-й дубль оформив Костянтин Без'язичний, а гольову крапку у цьому матчі на 49-й поставив Данило Параконний. Втім, переможною вона стала саме для спартаківських суперників, які здобули третю поспіль у поточному зимовому сезоні перемогу, штовхнувши невдах цього матчу у кінець турнірної таблиці. Тож у четвертому турі «Спартак» спробує приборкати свого сусіда знизу, аби не опуститися на передостанню сходинку проміжного рейтингу дивізіону «Голд». «Лекс ВСК Сумбут» у статусі одноосібного лідера вийде на зустріч з «Динамо» і, схоже на те, продовжить свою переможну серію, хоча силовики докладатимуть неабияких зусиль, аби вона стала принаймні безпрограшною.
Сумихімпром СДПУ суперничатиме зі студентами-іноземцями СумДУ і справою честі для підопічних Гладова і Кравченка стане здобуття 3 турнірних очок. А от агросвіт фудцентра СумДУ-2 зіграє зі Star Peppers і зіркові перці, а саме так перекладається з англійської вельми претензійна назва цього футзального гурту, спробують зробити цей поєдинок центральним у 4-му турі дивізіону Gold. У різному стилі здобували свої перемоги у матчах 3-го туру команди дивізіону Silver. Олімпік Меліос у боротьбі 5-2 переграв тріумф Сігма. Ярославна значно впевненіше виграла у лідера 4-1. Автомобіліст виявився утричі результативнішим за Форза 9-3, Явір Арсенал 5-0, Мединс Сучасник Лібра 1-0. Центральним матчем 3-го туру стало протистояння команд, які до очної зустрічі очок не втрачали. Оріон зустрівся з Сервіс Люксом. Минулорічний переможець вищої ліги виходив на цей матч фаворитом, принаймні так він себе позиціонував і, як виявилося, переоцінив власний потенціал. Оріон явно переважав перевізників за кількістю створених гольових моментів, а тим гравцем, який поховав геть усі сподівання Сервіс Люкс на 3 турнірні очки, став Максим Мигаль. На 17-й він відкрив рахунок і цей гол став єдиним у першому таймі. На 29-й подвоїв складні завдання для перевізників, завершивши стрімкий прорив до воріт суперників потужним і невідпорним ударом. За 5,5 хвилин до завершення матчу Сервіс Люкс намагається врятувати зустріч, граючи 5 польовими і у одному з епізодів втратив м'яча, чим одразу ж скористався Голеодор Оріона, оформивши хет-трик. За 10 секунд до завершення матчу перевізники спромоглися розмочити рахунок, але ця ложка дьогтю не зіпсувала діжки футзального меду для Оріона. 3-1. У 3 команд по 9 очок, 4 не зазнали поразок, у 2 вже є нічийні результати. Група фаворитів вимальовується, як власне визначається і група аутсайдерів. Тур 4-й розвів лідерів, які зустрічатимуться з командами з нижньої частини турнірної таблиці, а відтак найцікавішим поєдинком має стати зустріч Сервіс Люкс – Олімпік Меліос. 5-та і 4-та команди на сьогоднішній день. І скажіть мені, що не цікаво буде дивитися на 2 аутсайдерів, які скуптимуть чуби один одному у боротьбі за те, аби уникнути статусу одноосібного. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок грудня 2019 року. Я нагадаю, що цей і усі попередні випуски програми «Спорт Рев'ю», яка по вівторках виходить у ефірі АТВ, за сприяння та інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на нашому сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, неодмінно цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!